Літній вольєр для павіанів почали будувати в 2017 році. Ця резиденція для приматів складається з двох поверхів. Відкритий вольєр створили, аби відвідувачі спостерігали годинами за родиною павіанів і роздивлялися їхню поведінку в деталях. Ось такому літньому вольєрі нині живе родина павіанів. Відвідувачі можуть піднятися сюди на гору, аби безпосередньо дивитися на них згори без захисного скла. Також всередині є спеціальні захисні дроти, так називаємо електропастух, аби забезпечити безпеку для самих відвідувачів та для тварин. Також в вольєрі є відеокамера, аби співробітники могли спостерігати за діяльністю павіанів. У родини Мавпових є вожак на ім'я Порох. Він завжди піклується про свою сім'ю з 20 савців, зазначає речник зоопарку Іван Федай. В нього дуже запальний характер. Він дуже любить свою родину. Коли приносять їжу, їхній вожак Порох сам вирішує, кому і скільки давати. Влітку вони дуже полюбляють фрукти – черешню, кавуни. Відвідувачі Антон Грабовський і Сергій Лебідь приїхали до зоопарку з родинами. Подобається, що можна і з одного боку, і з іншого напряму спостерігати за тваринами. Це набагато цікавіше – дивитися згори за поведінкою, бо за сіткою знизу – то не те. Я думаю, для всіх тварин можна було б зробити такі вольєри, щоб згори дивитися. Це набагато цікавіше. Зоопарк вперше. Подобається, хоча подобається не достане. На гору вже підіймалися? Так. Як краще? Отак, коли згори можна подивитися, чи все-таки знизу? Та ні, знизу. Знизу краще. Нагадаємо, вперше павіани зайшли до нового вольєру ще взимку. Довгоочікуваний був такий проєкт. В зимовій частині вольєра підтримується температура, а у літній відбувається вигул. Ця родина павіанів живе у нас уже давно. Павіанам дуже сподобався новий вольєр. Вони одразу до нього пристосувалися. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.